Добрий день! Вас вітає дитяча студія «Телепрактика» та я її ведуча Гулак Яна. Кожного року в клубі «Гермес» проходить свято під назвою «Козацькі ігри». Цей захід присвячений козацькій добі. Присутні мають змогу приймати участь в іграх, вікторинах, а також ознайомитися з історією козацтва. Катерина Сергіївна, директор Центру по роботі з дітьми та молоддю за місцем проживання. Хто є організатором сьогоднішнього свята? Сьогоднішнє свято організовано Центром по роботі з дітьми та молоддю за місцем проживання Дарницького району. Цей центр об'єднує 10 клубів за місцем проживання в нашому районі, в якому дуже багато гуртків. Це спортивні гуртки, гуртки народних ремесел. У нас дуже багато діточок, вони займаються різноманітними справами. Вони не тільки ходять у гуртки, але й просто приходять поспілкуватися в дуже гарній компанії. Ми дуже раді завжди бачити не тільки дітей, а й батьків, бабусь. Анна Борисівна, культорганізатор Центру по роботі з дітьми та молоддю Дарницького району. Розкажіть, будь ласка, про сьогоднішній захід. Сьогодні Центр по роботі з дітьми та молоді проводить захід «Козацькі розваги», який присвячений Дню козацтва, який був 14 жовтня. Сьогодні ми пограємось, згадаємо, як вдягалися козаки, що вони їли, як вони проводили свій побут. Тобто окунемося в традиції нашого українського козацтва. Козацькому роду нема переводу. Кожного козака був кінь та шабля. У кожному корені був козак та козачка. В цьому конкурсі кожна команда показувала свою майстерність. Ми з вами маємо попрощатися. До побачення, до нових зустрічей!